Вихованці народного фольклорного ансамблю «Любисток» Шосткинського центру естетичного виховання під час новорічних канікул до своїх численних нагород додали кришталеву фею. Побувавши у Празі на міжнародному фестивалі «Мистецтв для дітей і юнацтва», вони настільки вразили журі і публіку, що отримали гран-прі. А розцінювати цю нагороду можна як визнання в цілому української народної культури на міжнародному рівні. І все це завдяки шосткинським талантам. Про враження любисточків від турне далі у нашому сюжеті. Любисток у Вікіпедії визначається як багаторічна трав'яна рослина, що має єдиний вид – любисток лікарняний. Але любисток має і багато народних назв, більшість з яких пов'язані зі словом «любов» – «зоря», «любчик», «любим трава». Відтепер любисток ще й пов'язуватимуть з шосткою і його перлинкою – народним фольклорним ансамблем «Любисток» Центру естетичного виховання. Днями колектив повернувся з 8-го празького міжнародного фестивалю «Мистецтв для дітей і юнацтва». Колектив був єдиним представником України, що виступав у номінації «Вокал» фольклорні ансамблі. На суд міжнародного журі шосткинські фольклористи представили народний обряд «Ідем колядувати» і жартівливі українські козацькі пісні. В журі присутствовали люди, музыканты прежде всего. Это профессора Пражской консерватории. Уже, мне кажется, это самые в музыке асы. Они могли судить о чистоте интонации, о строе, о двуголосии, о трехголосии. Вот мы пели трехголосные колядки. Независимое жюри, что тоже очень приятно. Для них мы все были одинаково, в одинаковых условиях выступали. За словами директора Центру естетичного виховання Володимира Кисельова, участь у таких престижних міжнародних фестивалях надає дітям можливість вдосконалювати свою вокальну майстерність. І потрапляти на них дедалі для шосткинців стає все простіше, бо слова «вони» – відомий колектив – значно полегшують процедуру відбору для участі. Нас уже знають на Україні, і ми как бы уже централізовано получаємо практически на всі престижні конкурси приглашення. Попередні конкурсні прослуховування учасників «Кришталевої феї» відбувалися одночасно у двох залах. Колективи з Білорусі, Росії намагалися якомога яскравіше представити творчість свого рідного краю. Всім їм було створено гідні умови для підготовки до виступу і самого виступу. Обычно нас могут объявлять, допустим, суммы Украина, а в этот раз объявляли везде шостка Украина. Ну, что тоже очень, и дети были горды этим. Конечно же, это очень приятно. Тим не менш, інтрига щодо імен переможців фестивалю трималася навіть під час гала-концерту. Сама участь у ньому вже говорить про те, що колектив потрапив у число фаворитів. Але ж яка оцінка, яка нагорода? Хвилюючись, колектив і його керівник чекали на оголошення результатів. Чим було приятніше, когда объявили в конце, что у нас гран-при. Дети радовались. Это такие эмоции, их никак нельзя передать сейчас. Настолько это был восторг детей, что вот мы сумели показать на высоком уровне. Дети растрогались, ну, прямо скажем, даже плакали. А до гран-при «Кришталевої феї» додалася ще щира дитяча підтримка улюбленого керівника. Справа у тому, що у Празькому музеї музики був запланований концерт за участю членів журі конкурсу. Любисток так полюбився їм, що Тетяні Стигайло, чиї вихованці вразили Прагу янгольськими голосами, було запропоновано заспівати на цьому заході. Ганна Кругляк, учасниця любистку, розповіла, що в той час, як Тетяна Анатоліївна співала у вишневому садку, всі любисточки намагалися всіляко їй допомогти. Она переживает перед каждым концертом, когда мы выходим на сцену, и мы очень бы хотели поддержать ее, пускай даже мы не были настолько рядом, но мы были морально рядом с ней. Шалені оплески, іменний подарунок і диплом фестивалю компенсували Тетяні Стигайло і її вихованцям хвилювання за цей виступ. Напружена творча діяльність любистки у Празі сповна компенсувалася величезною пізнавальною програмою, в яких тільки куточках чарівної Праги не побували діти, яких чудових вражень не набралися. Ось враження 10 днів у їх розповіді. Ми були в музеях музики, там смотрели різні види музикальних інструментів, і все було, ну, такие инструменты, которых мы не видели, не знаем, было очень-очень. Мы услышали потрясающее пение пражских вокалистов, которые для нас открыли еще один огромный мир музыки. Там много памятников, храмов, музеев, много также дворцов.
И можно также там встретить президента Чехии. Когда я приехала в Прагу, я сначала не поверила, что это Прага. Я думала, это обыкновенный сон, потому что когда мы гуляли по старинным уличкам города, то это было шикарно. Деревья были украшены разными гирляндами и цветились золотым цветом. Елочка была прекрасная. Елка находилась как раз возле старинных часов, которые очень красивые и древние. И мы посмотрели, как они выбивают ровное время, и когда они выбивали это время, то мы видели, как выдвигаются 12 апостолов. Мы ходили в Черный театр. Там было очень интересно. Было представление «Алиса в стране чудес». Мы в последний день ходили по Карловому мосту. Там все светилось, все было очень красиво, можно было вправо посмотреть, как бы все было видно. До цього дівчата привезли додому, крім призів, дипломів та сувенірів, ще й подяки від організаторів «Кришталевої феї» на адресу небайдужих шосткінців, які надають всіляку допомогу у розвитку фольклорного ансамбля «Любисток», розповів Володимир Кисельов. Журі фестивалю відмітило і організаторів поїздки, як міського голову Ніколая Петровича, якому було передано благодарственне письмо від організатора фестивалю, так і мені було передано благодарственне письмо від організатора фестивалю за те, що ми представили достойний колектив, який був оцінен іменно так, що іменно там, в Європі, вони такого не бачили. Тетяна Анатоліївна впевнена у необхідності організації участі таких творчо-пізнавальних гастролей. Таким чином, вона намагається відкрити перед своїми вихованцями все розмаїття світу. Вони становяться сучасними, вони становяться розвитими особистостями, вони бачать багато, вони слухають багато, вони просто набираються знань окружаючого світу, спілкування, тому що майбутнє ведь за нашими дітьми. А Любистечкою, в свою чергу, ще й поради дорослим привозять. Діана Кохан побажала, аби у шостки з'явилися кошти. Тоді б, на прикладі Праги, вона б дала пораду, як їх витратити. На хороші дороги в нашому місті, на хороше освітлення, тому що ми ходимо і на вечором домой по вулицям, і там не завжди все освітляється. Тому, я думаю, на це можна було вложити гроші. Ось такі вони, наші творчі діти. Новорічні канікули, які вони провели у Празі, побувавши протягом одного дня ще й у Вені, запам'ятаються їм надовго.